Голова Херсонської облради на лаві підсудних. Шевченківський райсуд Києва сьогодні обирав запобіжний захід для Владислава Мангера. Його, нагадаю, підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Як відбувалося засідання та що вирішили, знає Юлія Жешко. Півсотні журналістів та охорони і стільки ж нацгвардійців. Чергу до зали засідань Шевченківського суду займали із самого ранку. Тут обирають запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. Вчора йому оголосили підозру в організації замаху на активістку Катерину Гандзюк. Та за словами адвокатів чиновника, ознайомитись з усіма документами вони змоги не мали. Наш підзахисник клопотання матеріалів не отримав. Ані клопотання про обрання міри запобіжного заходу, ані додатків. Сам Мангер та його захисники наполягали на перерві. Мовляв, клопотання було видано в єдиному екземплярі і лишилось у херсонських адвокатів, які зараз прямують до Києва. Він задалося, я не знаю, адвокати з ним спілкувалися, повинен був бути сьогодні, але затримався. Наразі вони прямують до міста Києва і просять призначити судовий розгляд на 13.02.19 року. Я вас честь свою чергу прошу також перенести розгляд справи на завтра. І суд оголосив перерву 4 години. Після її завершення слово знову взяли адвокати. Повідомляємо про те, що дане клопотання буде розглядатися сьогодні. Саме у Шевченківському районному суді міста Києва нам стало відомо близько 14-ї години. За таких обставин у нас фактично була можливість ознайомитися лише з самим клопотанням. Проте матеріали справи ми, на жаль, вивчити не змогли. Адвокати просять відкласти слухання на завтра, а обвинувачення проти. Мовляв, захисники просто затягують справу. Тим часом під будівлею суду стоять із десяток активістів. Спочатку були плакати на підтримку Мангера, та вже за кілька хвилин активісти їх згорнули і коментувати будь-що відмовились. Кажуть, їх залякали. Якщо ви на підтримку прийшли, то спочатку ви підтримуєте. А вам що, не все одно? Ми говорили, дівчинка, нас вже обозвали. Починалось все так прекрасно, як з вами. Активісти Сі-14 щодо акції під судом висловлюються скептично. Мовляв, люди не розуміють, чому прийшли. Ми бачимо акцію, так звану акцію на підтримку Мангера, замовника вбивства Катерини Гандзюк. Але це складно назвати акцією, бо ніхто з них навіть не знає, хто це такий взагалі Мангер. Їх було порядка 20, але зараз частина зрозуміла, що господі, куди ми вляпалися і кудись потікали. Зрештою, запобіжний захід Мангеру так і не обрали. Суддя оголосив перерву в засіданні до завтра. Юлія Жешко, Сергій Єрьомінко, Вадим Свердонов. Подробиці телеканал Інтер.